Сьогодні я нарешті спекаюся ось цього от пакету з пустими баночками, порожніми пляшечками або просто пустою тарою, яка залишилася від використаних косметичних продуктів. Насправді я чомусь їх збирала так довго, на цей раз я порахувала майже 2 місяці, але тут дійсно прям топчик. А який спрей для волосся я знайшла? Коротше, про все по порядку. Давайте починати. Як завжди, багато продуктів для волосся в мене закінчилося, тому що, хто не знає, я все ще в пошуках ідеального догляду за своїм дуже пошкодженим і світлим волоссям, тому пробую багато, пробую різного. Наприклад, ось ці от новенькі шампуні. Перший, я думаю... Добрий вечір. Перший, я думаю, ви впізнали, це Matrix Color Obsessed. Його чомусь завжди рекламують, він в топах продажів, там завжди на нього якісь знижки на мейкапі. І я це повелася і майже за 300 гривень придбала оці от 200-300 мл шампуню для фарбованого волосся. Насправді тут дуже погана якість пакування, але це не так суттєво, тому що всередині мене чекав досить тривіальний шампунь, який більше нагадував якийсь засіб для миття посуду. Я не помітила, що він якось подовжує термін мого тонування або підтримує колір. Коротше, для мене це було розчарування. На жаль, я більше це не куплю. А, хочете, я вам класну штуку покажу, поки я не забула. Це Боро Плюс, я не знаю, може воно у вас уже є. Коротше, користуюся вже цим... років так 10. Не конкретно цим, але цим засобом. Це антисептичний крем на трав'яній основі, якийсь він, мабуть, індійського походження, але він допомагає від всього, починаючи від герпесів, фурункулів, якихось стрьомних прищів і підозрілих висипань бактеріального походження, а ще тріщини на п'ятах, сухі лікті і навіть обвітрені губи лікує. Це прям must-have у мене в аптечці. Я спеціально залишила, аби докупити собі запаси. Там уже різні різновиди є. Коротше, супер штука. Важко повірити, але це працює. Хотіла вам показати ще дуже прикольну маску від Sephora. Це такі от одноразове саше було. Зверху тут було такий кепчик, шапочка. Я, до речі, знімала шортс. Я люблю такі коротенькі відео знімати прям з першим враженням. Публікую їх раз в тиждень точно, тому, щоб не пропустити, підписуйтесь, будь ласка, на цей канал. Я буду рада вас бачити. Так от, про маску. Це нічна маска. Я взагалі не знала, що таке існує. Коротше, наноситься на сухе волосся, одягається оця шапочка-кепчик, і ви спите з цим, і на ранок вже змиваєте. Я, звісно, цього не робила, тому що я просто не уявляю, як можна спати з вологим волоссям ще в цій кепочці. Там, напевно, ти ще й пітнієш додатково. Ну, коротше, без нюансів. Я просто наносила її на годину під шапочку. Мені сподобався ефект, вона не супер насичує, як оці от жирні всі маски, це більше на нагадало якийсь кондиціонер, хоча текстура була густа. За рахунок легкої формули вона не забирала об'єм у коріння, а просто додавала такої легкості. Мені було, до речі, простіше вирівнювати волосся з ось цим. Коротше, цікава штука, але не прям для глибокого зволоження. Наступний шампунь мені порекомендували, а точніше його придбала у свого мастера, який мене фарбує, майстрині. Це фірма Bess, називається він Color Roll. Color Lock. Насправді це найгірше, що взагалі було з моїм волоссям, тому що, боже мій, ось це перетворює освітлене волосся на мочалку. Я вам серйозно кажу, гіршого стану, ніж після цього, в мене ще ні від чого не було, навіть після шампунів з глибокою очисткою. Коротше, використовувала тільки на корені, і то так... побільше або скоріше використати. А які дійсно шампуні працюють, так це від L'Oreal Professional. У мене 2 улюблених лінійки. Вітамін Color, зрозуміло для якого волосся, і Absolute Repair для відновлення. Я знайшла ось такі от travel версії, і я дійсно їх брала в подорож у свою відпустку, і це було найкраще моє рішення, аби зберегти простір у валізі. Ось ці лінійки, вони дуже м'якенькі. Ось ця жовта іде зволожуюча, тому потрібно буде трошки частіше мити голову, але не критично, знову ж таки. Дуже класні ніжні віддушки, дуже м'ягесенька, мілкопориста пінка. Мої улюблені зараз шампуні. Поки не забула, у цієї от лінійки Repair є, звісно, своя маска. І вона мені теж сподобалася. Разом вони працюють геніально. Маска дійсно чудова, для мене це знахідка. Тут густа текстура, але вона класно і дуже швидко, до речі, наповнює волосся.
волосся, воно стає важчим, воно краще розчісується, воно краще себе веде під феном. При вкладанні феном з брашингом добре. Бо зараз ще забанять мене тут. Коротше, це точно моя золота знахідка. Ще вам покажу супер знахідку. Це ось такий малесенький крем від Tatcha. Да чому тут в мене волосся моє? Це японський бренд, який робить не бюджетну, але дуже круту доглядову косметику. Багато хто про неї вже згадував. Саме про цей лавандовий кремчик. Він дуже ніжний. Такої текстури, яка так швидко поглинається шкірою і прям робить її оксамитовою, трошки навіть десь матовою. Це як ідеальна версія вашої шкіри, ще й під якимось легеньким таким розтушовуючим фільтром. Дуже мені сподобалась ця річ, і під очі класно, і під косметику воно лягає. Коротше, це точно те, що коштує своєї вартості. Ви всі знаєте, наскільки я люблю Kerastase. А особливо ось цю лінійку Blonde Absolue фіолетову. Але дивіться, я знайшла ось такі от саше. Коротше, це пробники шампунів. Це ультравіолет, це ті, які тонуючі шампуні фіолетового кольору, ціль тільки для блонду. Тут такий пігмент, він якийсь не рожевий, він не фіолетовий. І на волосі це не виглядає як якась фарба чи тонування. Це виглядає як охолодження вашого вже кольору. Зараз по мені взагалі щось важко сказати, тому що я зараз це не роблю, скажу чесно, тому що ми боремося з нашою рудою водою, і ми майже закінчили цю всю епопею. Я потім детальніше обов'язково розкажу. Тому чекаю прозорої водички і починаю тонуватися. Якщо не хочете холодитися, зайвих там пігментів оцих всіх, є звичайна лінійка Blonde Absolute, яка без слова Violet или Violet. Коротше, він іде прозорий, якщо що в баночці. Багато про нього вже співала. Обожнюю, і це найкращий шампунь для блондинок. І ось цей, до речі, на рівні, так що можна зекономити. Продовжуючи тему для волосся, я брала у відпустку собі ось такий от набір від Living Proof. Це американська доглядова косметика для волосся. У мене був шампунь, у мене була маска, і це в мене залишився кондиціонер, який я ще забрала тут добивати вдома. Я вам казала, що я знайшла найкращий спрей, так ось це він. Це мініатюрка, я так розумію, тут всього 50 мл, але його вистачає дуже надовго. Чому його фішка? Це саме кондиціонуючий спрей. Той, який допомагає розплутувати волосся, і якщо ви десь там мало застосували маски, він ще додатково їх насичує. Знову ж таки, це не стайлінг, це не для того, щоб робити зачіску, вирівнювати або робити об'єм. Він саме йде доглядовий, і це супер засіб для блиску. Такого блискучого волосся мені нічого не робило. Навіть Olaplex, навіть Kerastase, боже мій, він же ж не чує. Так, волосся після нього супер блискуче, зеркальне, здорове, класне. І це дійсно якось впливає прямо на структуру волосся. Шампунь, кондиціонер, маска. Вони дуже м'які і такі зволожуючі, але прям супер ефекту, як від спрею, я від них не помітила. Слухайте, я ці, мабуть, вже вам показувала. Коротше, це патч від Sephora під очі. Один з кавою, інший з огірком. Тут дуже багато цієї зволожувальної рідини, тому вони іноді можуть сповзати за рахунок цього. Але непогані, але для 30 плюс шкіри цього замало. От що мене здивувало, так це маска для рук. Теж Sephora, вона йде з манго. Це мій улюблений фрукт взагалі. Тут були дуже цікаві такі рукавички. Там, де ви їх одягаєте, закриваєте і ходите, займаєтесь своїми справами, поки це все працює 15 хвилин. У мене, до речі, є відео з доглядом, там, де я показую і цю маску, тому залишаю посилання і десь тут вам скрін. Коротше, прикольно і дійсно зволожило мені класно руки і навіть кутикулу. Ось ця маска для обличчя, зволожувальна. Боже, скільки там було в неї цього зволоження, мене прям каплями стікало. Знову ж таки, відео подивіться, як це було в реальному часі. Прикольна маска, але я чомусь не бачу, щоб вона у нас продавалась. Закінчилась у мене ось така от міцелярна вода від Міксу. Це польська косметика. Боже, яка вона брудна. Насправді, я вам казала, що вона мені не подобається, тому що пече очі, і це дійсно так. Але якщо брати зовсім трошечки і не на очі, то ок. Але для чого тоді міцелярна вода? Коротше, вона мені не подобається, взяла зараз собі з бюджетних Garnier, оця розовенька, яка всім підходить. І, в принципі, я не задоволена, і думаю, для чого я це
кошти свої витрачала на біодерму, якщо вона плюс-мінус схожа на гарніє. Переходимо до чого? До догляду за тілом. У мене закінчився ось такий от гель для душу від Johnson's. Мені його подарували, він іде з якимсь маслом ши. Але чому я залишила цю здоровенну банку? Вона що, протекла чи що? Нащо сюди я його поклала, якщо знала, що кришка зломана, ви мені скажіть. Ну капець якийсь, це зараз мильне буде, я що, мені оттирати оце все? Так от, крем для душу, саме звичайний, який не пересушує, до речі, приємний, але віддушка в нього нагадує шампунь кря-кря, який саме з дитинства. Я не знаю, тут якась нотка вчувається, це точно кря-кря. Хто любить трошки ностальгії в душі, як я, спробуйте. Якість, до речі, хороша. І наостанок я залишила ось такий от крем від Віші. Він називається Ultra Nourishing Hand Cream. Боже. Коли я навчусь читати англійською нормально. Це крем для рук, як ви вже здогадалися, він дуже жирний. Це прям майже зубна паста. Але він добре розподіляється, він зразу тане і класно. Як буде напитує? Такого слова немає. Насичує, наповнює шкіру. Коротше, ви зрозуміли. Треба знайти це дієслово. Насправді це кращий крем для рук, який в мене був. Він дійсно дієвий. Він не дуже дорогий і його вистачає надовго. Рекомендую, це знахідка. Так, це все. Мій пакет порожній. Я вже трошки, мабуть, спітніла тут під сонечком. І вже час закінчувати це відео. Я дуже надіюсь, що вам було цікаво. Якщо так, залишайте свої вподобайки внизу під цим відео. Підписуйтесь, аби не пропустити нічого новенького, цікавенького. Вам величезне дякую за увагу. Я вас всіх цілую. І до зустрічі!